А також те, що ви сказали про вік, так, старість різна. Люди різні. І так, звичайно, як людина. Чому Бог взагалі придумав це? От молодість, старість. Як ми в небесах всі будемо у віці зрілості і розквіту, так? Написано в Біблії. Не буде ні малого, ні старого, а всі будуть приблизно 30-річного віку, так? На піку молодості чи зрілості. Тому є послання. І послання можуть бути дуже різні. Ми дивимося на людину, яка вражена старості. І ходить під себе, і потребує постійного догляду, і не може запам'ятати одну думку просту, а дві думки, вона від них вже засинає. Там є послання від Бога. І воно не однакове. В однієї людини те послання таке, що, наприклад, і для прикладу, вони різні бувають. В однієї людини це так. Людина потребує догляду. Бог зробив так, що молоді мають доглядати старих. Шануй батька і матір, щоб був довголітній на землі. Це нагода, щоб їх любити, щоб їх доглядати. Бо Бог так само доглядає нас. Бо подивися от на людину, і ти їй говориш просто думкою, в неї не тримається це в голові. Оце так само відбувається в тебе, тільки Бог за тобою дивиться. Він тобі говорить думку, вона в тебе в голові не тримається. Бо ти ще малий. Бо то деменція, то глупість, так? Ти не соображаєш просто. От не соображаєш. Кажуть тобі, не бери ту до рук, а ти знову береш. Не бери до рук, а ти знову береш. Не ходи з тими людьми, а ти ходиш і ходиш і ходиш, так ніби тобі пороблено, так? І що? Бог довго терпить. І ти довго терпиш. Як довго терпить? Отак от, як ти мусиш доглядати за тим старим чи старою. Мусиш, оце воно не розуміє. Воно не може себе доглянути саме. Воно не може бути в чистоті вже, його треба його мити. Бо інакше, ну, діла не буде. Нема виходу, треба мити, так? І Бог навчає нас довготерпінню і навчає нас догляданню людей. А чого ти, Боже, тримаєш його при житті, як воно вже себе доглянути не може? Щоб інші його доглядали. Ось таке послання. Може бути інакше, може бути інше послання. Бог по-різному навчає, може навіть на тій самій людині різних людей. Каже, бачиш, як? А оце важко людині, так? Не соображає. На що йому жити, як воно не соображає вже нічого? Ну, все життя людина жила так, і так, і так, і була в неї влада і сила, а тут вона стала немовлям фактично. І не може. Нічого вже не могла, а тепер не може. Покарання. Може, як покарання, так? Або як наука. У мене теж буде така старість. Ну чому? Не мусить бути. Не мусить бути. В мене є приклад, такий моя бабця завжди казала. Боялася, щоб вона на старості не втратила розуму, бо вона бачила, як інша людина на старості втратила розум. І вона казала, Боже, щоб тільки бути при пам'яті, не втратити розум. Розум не втратила. Була при здоровому глузді до самої смерті, так? Але зір втратила, слух втратила, рухливість втратила. Все життя займалася спортом, і воно нічого не помогло їй на старості. Цікаво. Цікаво, що також старші люди, вони небагато страждають від того, що вони втрачаються. Часто навіть не усвідомлюють, що вони в чомусь ущербні чи їм бракує.
змиряється з цим. Може, змиряється, так? А може, не змиряється, просто не усвідомлює. Багато всяких думок і послань для тої людини і для зовнішніх, для людей, які за цим спостерігають. В тому, щоб доглядати старших, дуже, ну, це треба, це необхідно. Це необхідно, бо то пасторська робота – доглядати інших. Вівці доглядати, які самі собі раду не дадуть. Як казав один пастор, хороший кіт може загризти вівцю. Такий більшечки кіт, він вівцю загризає. Вона буде мекати, але не врятується. Не дай собі ради. О, це пасторська робота – доглядати за людиною, яка ходить під себе, на підлогу, так, їсть по всьому столу і спричиняє багато дрібних незручностей. Навіщо мені цим займатися? Ти мусиш, бо то твоя мама. Бо маму треба любити. Ти можеш і не любити те, що вона робить. І таке ніхто не любить, так? Але маму треба любити. Треба розділяти гріх і грішник. Це мама. А це в неї старість. Старість ти мусиш покрити. А мама має бути любою. Чи бабця, чи діду. Чужа людина, яку Бог вам дасть, і зробить її ближньою вам, щоб ви доглядали її. Любити свого ближнього, як себе. Як себе, це означає, що в кімнаті має бути свіже повітря, так, а не сечою смердіти. Бо ти ж так не живеш, і він так не має жити. Ароматизатор поставити. Стіл має бути чистий, бо це люди їдять за чистим столом, а не в плямах весь від позавчорашніх супів. Ти ж не сидиш за таким столом, так? Любити ближнього як себе. І в нього має бути такий чистий. Це виховує довготерпіння і практику любові. Практикуєш любов. Як це любити? Старість – це дуже великий тренажер для кожної людини. Для тих, для молодих і для самих старих. Бути старим і бути в стані прийняти це, що ти мусиш іти від лавки до лавки, не можеш вже встати і пройти кілометр, чи два, чи п'ять, чи десять, не можеш вже, не, що ноги не тримають і болять. Я не хочу, щоб так було. Ну, старість, добрий вечір, презентація така. Трошки заспокійся, це як ковід. Трошки заспокійтеся, а то ви бігаєте зранку до вечора. Трохи в хаті посидіть. Всі на раз, рік, два. Всіх підгоріло вже, все вигоріло. Ну хай попідграє, піде з димом те, що там горить. Заспокійтеся трошки. Коли ти був молодий, скакав як молодий олень, куди хотів, туди ходив, Ісус каже, Івана 21 році. Станеш старшим, руки простягнеш, інший тобі дасть силу, інший тебе підпереже і поведе, куди ти не хочеш. Образ техніки праведності, Галатів 5:16-17. Мудрість і зрілість приходить через впокорення, через те, що ти не можеш сам ходити, не можеш сам штани застібнуть, інший тебе підпереже. Так? Штани застібнуть, не зможеш. Тоді ти дасися, щоб Бог тебе провадив. Бог нас так провадив. Ви розумієте образ який? Старість – це дуже цікаво. І важливо, і потрібно. Десь в Біблії написано, що в одному поколінні вимерли всі старі. То було велике лихо для всього царства, десь в період царства. Для всього Ізраїля не було старших людей. Стало великою бідою для цілого царства.
Старі потрібні. Це дуже, це вони не просто так. Це не просто так.